Вітаю! Я Білоусова Софія, студентка першого курсу першого медичного факультету. Сьогодні я хочу розповісти про кафедру гістології. Протягом навчання це став мій найулюбленіший предмет. Чи цікаво вам було поглянути на людину під мікроскопом? Саме так! На кафедрі гістології у вас буде така можливість. З перших занять ви поглинетеся у цікавий світ тканин, поглянете, з яких тканин складаються органи, а після заняття по сполучній тканині, а саме крові, зможете оцінити свій перший аналіз крові. Я вважаю це дуже цікаво. Хочу ще також додати декілька слів про наших викладачів. Це є насправді дуже гарні професіонали своєї справи. Вони вчать нас не просто зазубрювати інформацію з підручників, а її розуміти та ґрунтовно запам'ятовувати, щоб потім використовувати у нашій подальшій медичній спеціальності. Кафедра гістології робить великий уклін на практичні навички, тому кожного заняття ми працюємо з мікроскопом та препаратами тканин, які детально розглядаємо і розуміємо, про що йде мова. Також, окрім бази знань, яку може вам надати кафедра гістології, вона славиться історією. Наприклад, тут працював у свій час академік наук України, патфізіолог Олександр Олександрович Богомолець. Тут він виготовив свій найперший препарат, який надалі і зараз зберігається на цій кафедрі. Також ще тут є перший у світі мікроскоп, який винайшов Левінгук. Його ви також можете побачити, коли прийдете на заняття. Тож давайте будемо вивчати медицину разом та занурюватися у світ медицини та гістології.